І одним із перших серед політиків проголосував Олег Ляшко. Свій голос віддав у Києві на Печерську. На виборчу дільницю прийшов із дружиною. Спілкуючись із журналістами, Ляшко встиг посваритись із представниками російських ЗМІ. Перемога. А, ви російські канали. Що ви тут робите? Вас давно заборонили. А який результат ви плануєте? Значить, настрій бойовий, настрій на перемогу.